Володимир Лі, батько хлопчика, розповідає, навіть зараз, знаходячись у лікарні, він не опускає руки та підбадьорює батьків. А замість того, аби нудьгувати, знайшов улюблену справу. В даний момент лего зараз він збирає. Цим він, як говорить, відвлекає і забуває про свої болі. І цим він відвлекає себе від болезні. У Дмитра гострий лімфобластний лейкоз. Дитині необхідно пересадити кістковий мозок. Ніхто з рідних у якості донора не підійшов. Тож операцію доведеться робити за кордоном. А це 145 тисяч доларів. У родини таких грошей немає. За кордоном, самі знаєте, дуже дорогостоюча операція. І на даний момент, от, і в найближчі дні, в цьому місяці, він вже проходить цю всю ремісію і потрібно буде срочно йому робити трансплантацію. Мы обращались в МОЗ, мы надеялись, что МОЗ, Министерство здравоохранения, поможет, но они почему-то до сих пор его даже в очередь не поставили. Аби допомогти родині, волонтери в святкові різдвяні дні влаштували ярмарок. На продаж небайдужі миколаївці підготували різноманітні поробки, смаколики та навіть шили одяг. Организовали ярмарку, которая будет тоже преследовать благотворительные цели. Мы там будем собирать деньги для онкобольных детей. Вот. І сподіваємося, все у нас вийде, все буде добре. Відвідали благодійний ярмарок близько 500 миколаївців. Про захід дізнались з соціальних мереж. Ну, мені найбільше всього понравилась ярмарка. Чому? Ну, тому що там продають сладке і збирають гроші для дітей онкології, які боліють онкологією. Під час ярмарку вдалося зібрати 6 тисяч гривень. Однак цього замало. Зараз у родини лише восьма частина необхідна для операції суми. Тож батьки не втрачають надію та вірять, що миколаївці не залишаться байдужими до маленького Дмитрика. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини.